Туйшоу. Сандак он исчезал. Но еще сегодня открываем открытый чемпионат мистера Киева. И все кто из вас выступит в областной паузе, сброю, безброю, сегодня будете показывать практичный рівень, тому що хто володіє тільки прийомами, двобою, або ж тільки демонстраційними стилями, це ще на кунг-фу, треба все робити. Я хочу ясно, якщо тут ви гарно займаєтеся, гарно будете вчити в школі, у вас будуть гарні стосунки зі своїми товаришами, в своїй сім'ї. Вчиться бути крізь гарно. І сьогодні ви це покажете, як ви стараєтесь. Тому що кунг-фу розвиває людину, а ми розвиваємо кунг-фу. Запам'ятали? Так. Вітаю вас! Через 10 хвилин, о пів на четверту, в малому залі будуть списки, на якому метечку хто змагається. І з кого починаємо. Зрозуміло, так? Починаємо з довгої вагової категорії. Потім доходимо до фіналів, потім і фінальні, тобто за третє місце, поєдинки і фінали. Зрозуміло? Через 10 хвилин у вас починаються змагання. Будьте уважні. Той, чиє прізвище написано першим, і викликає кого першим. Червоний кут. Ви знаєте, ви вже не один рік змагалися. Той, кого викликає другим або написаний другим, синій кут. Зрозуміло? Увага! Через 10 хвилин починаємо змагання. А я всіх хочу привітати батьків, гості тих, хто прийшов до нас. Я вас вітаю з весною і вітаю зі змаганнями. Дякую за нас. У нас вже третій день проходять змагання, у нас Павло було в середу числе, пам'ятаєте? Сьогодні той шоу, а завтра саньда. Двобої повний контакт, тобто у нас свято повним чином, як повний. Тихаємо на повній групі. Тобто я вас вітаю, зичу вам щастя, зичу вам успіхів і покажіть, будь ласка, свою групу на сьогодні. Увага, ліво, руч! Прямо кроком руч! Ти встигла, ні, на вогрі, на вогрі.